Вітаю! В ефірі «Говоримо українською». На питання «Котра година?» не завжди почуєш унормовану відповідь. Більшість мовців невпевнено відповідають українською. Тож сьогодні ми розглянемо уживання числівників для позначення часу. Завжди вживаємо для позначення години порядковий числівник – перша, друга, третя година, а для позначення хвилин – кількісний – 43 хвилини, 5 хвилин. Для вказівки на час між годинами використовуємо такі словосполучення. Перша половина години – на, по, 10 хвилин на 10-ту або 10 хвилин по 9-тій. Рівно половина години – пів на, опівна. Зараз пів на 12-ту. Зустрінемось опів на 12-ту. Друга половина години – за, до. За 10-8 або 10-8. Зверніть увагу, той самий час можна позначати по-різному. Наприклад, 18 година 15 хвилин, 18:15, чверть на 7, 15 на 7, чверть по 6, 15 по 6. Із прийменником «на» вживаємо наступну годину, із прийменником «по» – поточну. 7 година – 5 хвилин, 5 на 8 або 5 по 7, тобто після. Говоріть українською, дбайте про своє мовлення та розумійте один одного. З вами була Юлія Петляк, зустрінемось на телеканалі Z.